Кожна сорокова дитина, що народжується на Тернопільщині, лікується у відділі інтенсивної терапії Тернопільської обласної дитячої лікарні. Наразі у багатьох новонароджених виявляють високий рівень білірубіну, а це призводить до ускладнення ядерної жовтяниці. Ця хвороба, пояснюють лікарі, при невчасному та неправильному лікуванні руйнує клітини мозку. Якщо в перші години, в перші дні життя цих дітей їх не пролікувати цією лампою, на жаль, потім залишаються надзвичайно важкі ускладнення, а то і летальні випадки. І лампу фототерапії, яку ми сьогодні отримали, вона нам надзвичайно потрібна, необхідна. Звичайно, що така апаратура у нас в лікарні є, але ви самі розумієте, що вся апаратура з часом виснажується. На жаль, у нас практично апаратура, особливо апарати штучної вентиляції легень, не відпочивають. Вони працюють круглодобово. Вартість лампи фототерапії, яку ініціативна група молоді подарувала лікарні, 28 тисяч гривень. Компанія-виробник надала благодійникам 25% знижку. Відтак лампу купили за 23 тисячі. За решту придбали запасні частини до апарату. Гроші збирали впродовж 2 місяців. Люди нам допомагали, хто скільки міг. Ми збирали і по гривні, і по 100 гривень, і тисячами, і тисячу, і 5 гривень. Це суми були різні. Дякуємо всім людям. Кожен скільки міг, стільки допомагав. Ми також проводили акції в центрі міста, дарували людям шарики і просили, щоб вони якусь суму, яку могли, нам залишили. Ініціатори акції і надалі планують допомагати Тернопільській обласній дитячій лікарні. Зараз ми плануємо зібрати кошти, вже частина коштів зібрана, на інфузомати і закупити ще певну кількість інфузоматів, тому що їх зараз в відділенні є 2, а ліжок відповідно 9. Один інфузомат вартує 10 900 гривень. От, відповідно, без врахування знижки, нам ще знижку зроблять, однозначно буде дешевше. Більше інформації про те, як можна долучитися до наступних благодійних акцій та допомогти новонародженим, можна знайти в групі «Заради життя» у соціальній мережі ВКонтакті.